Вже зі старту гри столичні баскетболісти вирішили розставити всі крапки над «і». Із перших секунд вони захопили лідерство у свої руки, оформивши розрив у 5 пунктів. Перші два очки на рахунок господарів лише у середині чверті забив Хантер. Максимально скоротити відставання мавпам вдалося лише наприкінці 10-ти хвилинки, яка завершилася з рахунком 21-24. Після перерви активізувався Неруш, на табло висвітилося 23-24. Проте обійти супротивника помаранчево-чорним так і не вдалося. У середині періоду гості мали перевагу у 13 очок. На велику перерву переможцем пішов будівельник – 38-43. У третій 10-ти хвилинці на 4-х фолах вже сидів Хантер. Максимально скоротити відставання Любічич – 50-51. Але через травму покинув майданчик. Як стало відомо після гри, серб отримав забій плечового сплетіння і, скоріше за все, не зможе грати у кілька найближчих тижнів. Відсутність одного з ключових гравців команда відчула одразу. На останню перерву мавпи пішли, програючи 53-60. Вирішальну роль у фінальному періоді зіграв Данте Свонсон. Він реалізував низку важливих трьохочкових та віддав численну кількість передач. А в результаті став найкориснішим гравцем своєї команди, ледь не оформивши дабл-дабл. Проте його зусиль на перемогу не вистачило. Напружена гра завершилася на користь гостей 75-80. Але драматична поразка оптимістичного настрою головного меценату черкаського баскетболу Михайлу Бродському не зіпсувала. Протистояння черкаських мавп і столичного будівельника співвласник баскетбольного клубу вирішив подивитися наживо. Я думаю, що будівельнику програти 5 очок – це не дуже є неприємне. Я маю надію, що в наступний раз ми виграємо. І виграємо не тільки у БК Київ, коли приїдуть вони сюди через тиждень, а також виграємо і в Києві у будівельника. Я думаю, що ми помстимося обов'язково. Ми програємо 1, 2, 3, 5 очок. Ну нічого, становлення команди, нові гравці. Треба, щоб вболівальники чекали. Натомість вболівальники будівельника з'їздили до Черкас недаремно. Їх емоції повністю розділяв і головний тренер Киян. Условно скажемо, победил сильнейший. Хоть я еще раз говорю, Черкасы не на копейку слабее тех команд, которые по большому находятся выше их турнирной таблицы. Зі свого боку поразку Явіця Арсіч пояснює за коротку лаву запасних. У нас были проблемы. На этой неделе Нереш травмировал ногу, заболели Колевич и Яковлев. Перше коло змагань черкащани завершать на домашньому паркеті. Цієї п'ятниці та неділі вони зустрінуться із БК Київ та БК Дніпро відповідно. Марія Гаврилян, Павло Тихоненко, Вітка, новини.